Що ж, дорогі друзі, повертаємося до студії. І повертаюся я вже не один в компанії чарівної жінки, яку хочеться вам представити, дорогі друзі. Це Аніна Миколаївна Гусакова, завідувач кафедри театрального мистецтва Київського національного університету культури і мистецтв, кандидат медичних наук, професор і, варто додати, місто Київ, Україна. Отож, вітаю вас, дякую, що зранку завітали до нашої студії. Добрий ранок. Просто в розпалі, можна так сказати, «Хомолюденс» – фестиваль театральний, людина граюча. І, звичайно ж, ви, як член журі, також долучилися і спостерігаєте за цими конкурсними роботами, які щодня представляє кожне місто-учасник. Як вам взагалі враження від вистав і як взагалі враження від цього фестивалю? Тому що знаю, що ви, як член журі, взагалі на фестивалі вперше. Так, я вперше на фестивалі, і враження дуже позитивні. Ну, по-перше, організація просто блискуча. І хотілося б більше, щоб було учасників, тому що одна вистава виходить в день. Ну, ми розуміємо, яка зараз ситуація у нас і в країні, і фінансово, театри не дуже в такому хорошому стані знаходяться. Але ж вони їдуть, вони знаходять і кошти, і їдуть, і учасники, от що мене вразило, от вони приїхали, вони просто налаштовані на те, щоб донести до глядача от якусь думку, яка закладена у виставі, і активно дуже себе діють на сцені. Це прекрасно. І не втома, там, і не якісь незгоди дорожні, там, не дороги наші. Не те, що їхати треба, так? От вони не впливають на якість. На якість. Ну, різна так, тематика вистав. Найбільш мене вразила вчорашня вистава молодіжного театру Дніпропетровського театру молодіжного, який називається «Вєрім». Угу. Доходне місце Миколая Олександровича Островського. Очень актуальна тема сьогодні. Очень актуальна, і театр очень позиціонний. Наверное, таким должен быть молодой театр, очень позиционным, очень, может быть, даже альтернативным. Mm-hmm. Я так думаю, что сегодня и хороший очень состав, очень талантливые ребята, талантливый режиссер. И театр называется «Верим». И верят они в том, они вот не совсем, может быть, согласны с заявленным жанром спектакля, трагикомедия, потому что трагическое соединение трагического и комического вот в жанре в этом, оно как бы должно одинаково на весы быть поставлено. Но трагического я не увидела. В основном это комедия, причем, я бы сказала, она такого сатирического характера, очень остро. Остро. Очень, дуже остро. Вибачте, що я почала про Дніпропетровський театр, вони російською мовою грали. Дійсно, тому що все ж таки вчорашні найсвіжіші, скажімо так, враження, тому що я також був присутній, неймовірні враження в усіх навіть у глядачів. Хотілося б вас запитати, як в людини, яка професійно це все оцінює, багато хто з глядачів казав, що перший акт був трохи слабенький, а другий вже почали так рвати глядача, рвати сцену, доносити ідею, дійсно. Як ваші враження? Ну, співпадають з глядацькими. І не тільки тому, що я як з професійного боку дивилася виставу, а як глядач теж, зрозуміло. І перша дія – дивна річ. Ви знаєте, наприклад, театр з Кривого Рогу, який привіз, значить, виставу за п'єсою Крима Анатолія, так у них навпаки. Перша дія була просто, як на мене, блискуча в розумінні побудови діалогу. Донесення слова, яке наповнювалося думкою. А от друга дія, вона мені здалася слабкішою. А тут навпаки. А тут навпаки. Чому? Тому що у другій дії актори в доходному місці, вони стали живими. З'явився діалог, наповнений думкою, взаємодія. І
І друга дія вже йшла, як на нашій мові говорячи, йшла до надзавдання. Вона йшла дуже активно, прокладена була. І тому це справляло дуже хороше враження. І от для мене, наприклад, цитуючи Пітера Брука, є живий і мертвий театр. Та для мене це головне, коли є живий театр, коли є живі актори. І це впливає на глядача. І тому глядач, він так відгукнувся вчора, і так був дуже хороше прийняв виставу в кінці. Тому що перша дія, і дивлячись на реакцію глядача, оплески були такими, стриманими після першої дії. Я звернула. Після другої? А от після другої вони були шалені. Всі схопилися зі своїх місць, дійсно, тому що хотілося привітати актора, який доніс таку ідею і доніс таку неймовірну гру. А взагалі, ваше враження впродовж ось цих всіх конкурсних днів, є вже улюбленці, когось вподобалось собі якусь акторську групу, якогось актора, акторку, чи, можливо, якесь місто можете відзначити і сказати, що ось так неймовірні просто враження, чи поки що об'єктивно, по-суддівськи усі на рівні? Не можна сказати, що вони всі на рівні. Але все-таки певний рівень тримається, не можна сказати, що такі коливання вже йдуть величезні, ні, не думаю, що коливання. Але, мабуть, тому що свіжіший, тому що молодь, тому що я сама працюю з молоддю, і тому мені до вподоби оця енергія молода, а вчора вона була. Така енергія молода, і вона так настільки, от у другій дії особливо. А потім у нас була зустріч після показу вистави, я дивилась на їх очі, акторів. Там молодіжний склад. Розумні, знають, чого вони хочуть. За ними майбутнє. От я це відчувала. Палки та завзяті, так? Так, да, просто це так захоплює, неймовірно. Взагалі, вже дійсно ви сказали, що працюєте з молоддю, дійсно вам це подобається. І знаю, що близько 800 вже у вас випускників, людей, яких ви вивели у світ, скажімо так, і працюють вони в різних містах. Це і місто Суми, і місто Миколаїв, Київ, Херсон, так? Одеса. Одеса, так. Тобто ряд просто міст українських, але і ряд міст зарубіжних, тому що ось саме ваші випускники від'їжджають ще і за кордон, і там також прославляють, скажімо так, Україну, показуючи майстер-клас того, що вони вміють, того, що ви навчили їх. А взагалі, будуть якісь майстер-класи в Миколаєві, і чи зустріли своїх випускників на виставах? Зустріла. Я зустріла з Українського театру цього року випуск у мене, тому що зараз набрала перший курс. Знаєте, дуже важко так перелаштуватися, коли ти випустив п'ятий курс, і вже робиш вистави, і вони роблять вистави, а у нас спільно навчаються режисери і актори. Колись було і в театральному інституті Карпенка-Карого запроводжена така. Я думаю, що це дуже хороший такий метод роботи, і коли режисери і актори починають з нуля. Співпрацювати з нуля, так? Так. І один одного пізнають, і пристосовуються, і розуміють професію. Актори не просто свою професію розуміють, а і режисерську, а режисери тим більше. Вони вже з навчання починається цей симбіоз. Так. Да. І це прекрасно. І цього року випуск двох акторів взяли в Миколаївський український театр. Пан Берсон взяв двох чоловіка і жінку. Не буду поки називати прізвищ, вони... Ще не задіяні виставні? Вони вже починають працювати і в новій виставі. Нью-Йорк, буде прем'єра, вони вже там працюють, і казку новорічну вже вони теж там активно працюють. Але не буду їх поки піарити, вони заслужать, а потім вже будемо їх, як кажуть, піарити. В Миколаєві у нас запросив пан Ревицький, трьох акторів і режисера, які дипломну виставу там здійснював, запропонували поставити його «Тіні забутих предків», інсценізацію Василя Василька. Я дивилася. Режисерська цікава робота, я можу це сказати відповідально. Дуже цікаво багатих знахідок, але вони будуть брати участь у фестивалі.
Міжнародна, який буде в Києві, здається, в листопаді. От, і тоді кияни можуть... Ну, цікава вистава, цікава. Але я хочу сказати, що сьогодні є проблема з акторської, можливо, підготовки. Молоді актори, я би хотіла, щоб вони звернули увагу на мову. Вимова, дикція, посил голосовий, тому що воно... Іноді пропадає, якщо слово не наповнюється думкою, не звучить і не доносить цю думку до глядача, то тоді все, що не робить режисер, який сенс воно тоді, так? Сенсу немає. Тому що всяке мистецтво, воно без думки, воно не є мистецтвом, думка певна є. Вона може бути різною і такою позиційною, як у театрі молодіжному Дніпропетровському. От, дуже позиційний, дуже позиційна вистава. Ну, а може бути просто розважальною такою, але теж думка є, як Одеський театр привіз виставу. До речі, як вам «Одесити»? «Одесити», місто мого резонанс, дитинства. Резонанс був такий. Так, дуже хороша глядач сприйняла. Ну так, ну просто. Ну тому що вона тепла дуже. Угу. Вона тепла, вона має такий одеський колорит. З акцентом подали таким своїм. Такий, отакий, знаєте, коли люди жили однією сім'єю. Було такий час, однією сім'єю. І цей дворик, одеські дворики – це взагалі окрема тема для розмови. От. І тому люди, от вони виховували, вони однією сім'єю жили, вони один допомагали один одному, вони стояли один за одного. Вони виховували, от за п'єса, так сказати, драматургічно, вона не досконала. Угу. Якщо казати про закони Аристотелівської драми, там, схему Фрейтаха і таке інше, але ну, це вона зроблена, ну, так сказати, бувшими учасниками там, Хаїт і так далі, КВН, і вона трішки є. Тобто емоція там подарувалася але з тим емоцією. Але вона так? така тепла і така добра. Ми сьогодні, мабуть, відчуваємо цей дефіцит заботи. Угу. Піклування. Розумієте? А тут от піклування за один за одним, одна комунальна кухня, на якій збираються всі. Кожен щось собі варить, але відчуває один одного. Як ніби велика сім'я. От не вистачає, мені здається, сьогодні цього. І тому так глядач відгукнувся з таким. Я не знаю, з такою вдячністю за те, чого не вистачає сьогодні, оцього піклування про кожну людину, про суспільство в цілому, розумієте, тому така... така відгукується на те, що, скажімо так, наболіло, те, що чому не вистачає, того і хочеться. Ну, взагалі, мені, моя особиста думка, що ми завжди, мистецтво театральне, принаймні, воно завжди повинно відгукуватись на ту больову крапку, больова точка общества. От воно і є. Тоді ми тоді сприймаємо, ми тоді емоційно сприймаємо. Якщо воно, а якщо воно ще так з такою теплотою робиться і з таким добром, і це добро переливається в глядацький зал, тому що ми теж відчуваємо зараз оцю дефіцит, оцього добра, кожен сам по собі, як вижити, як сплатити комунальні, які все ростуть і ростуть. А тут раптом. І вони так, це такий відпочинок душі, я би сказала. Тому я хотіла і про Одесу. От тому я кажу про одеситів, про цю виставу, яку, мені здається, на сьогоднішній день, якщо так от протестувати глядача, протестувати по аплодисментам, будемо так казати. От який рівень аплодисментів, наскільки воно було... Рівень так, гучності. Гучності. Да, наскільки воно було, ця амплітуда. То, мені здається, найбільше оплесків отримали якраз одесити. Тому Побуде що актори скільки віддали емоцій, скільки і отримали взамін від глядача. Да. Ну і дійсно, хотілося б ще запитати, звичайно, вистави, до речі, ще один одеський театр, де представлений цьогоріч, так, на Суддівській і
глядацький суд. І все ж таки російський театр. Так, хотілося б ще все ж таки у вас дізнатися. Ви викладач в Києві, Київського національного, так, університету культури і мистецтв, а в Миколаєві є філіал. Чи миколаївські студенти отримують насолоду майстер-класу? Ми з ними зустрічалися, з миколаївськими студентами, і в мене ще майстер-клас у них завтра буде, да. От, вони були на виставі, я їх принаймні бачила, коли ми познайомилися напередодні, то я їх уже бачила вчора в залі, і вони, ну я просто відчувала вухо, так от налаштувалася, як локатор, і вони дуже реагували на виставу вчорашню. Я буду з ними завтра спілкуватися, і у нас буде розмова уже конкретна про виставу. Дуже позитивна група студентів у Миколаєві. Як завжди, студенти активно, реактивно все реагують і, звичайно ж, без якихось сумнівів говорять свої думки. Я думаю, знаєте, от яка проблема сьогодні от молодих, крім мови, просто наголошую на цьому. Мені здається, по лінії сприйняття партнера, я думаю, я знаю, що ми, не думаю, що це Москва, там не Москва, росіяни, ну, їх та Академія театрального мистецтва, вона звертає увагу на от цей елемент внутрішньої техніки актора, сприйняття. Тому що треба, мабуть, все-таки зрозуміти перед тим, як донести. Це, звісно, сприймати партнера, взаємодіяти з партнером. І тоді буде вплив, а не сам по собі, виголошуючи текст, ти, так би мовити, себе представляєш. Це не... Здається, це мабуть найголовніше. Ну, звичайно ж, я бажаю вам продуктивної роботи в суддійських лавах, скажімо так, продуктивного спілкування зі студентами, тому що всі студенти здавалися б однакові, але все ж таки миколаївський має свій колорит, і хочу, щоб ви відчули цей колорит від спілкування з ними. Дякую вам за те, що сьогодні завітали до нашої студії.